Сина і Святого Духа. Просимо Тебе, Господи, про Твоє світло, про Духа для нас, щоб ми, перебуваючи тут разом, як Твоя спільнота, Твоїх дітей, коханих дітей, щоб ми досвідчили Твою присутність. Господи, проникай наші серця, дай нам Твого Духа, щоб ми розпізнали Твою волю, щоб ми згідно з нею жили. Дай нам, Господи, завжди перебувати в єдності з Тобою. Дай нам прагнути завжди Твоєї святості, любові, шукати її і знаходити в танці покаяння. Дай нам, Господи, завжди зростати в Твоїй спільноті, якою є церква, яку Ти нам даєш. Дай нам, Господи, завжди радіти нашою вірою, ніколи не здатися і завжди її прославляти, даючи свідоцтво свого життя. Дай нам, Господи, завжди жити в такій єдності з Тобою і з нашими братами і сестрами. Дай нам, Господи, завжди бути Твоїми дітьми за будь-яких обставин, в кожному місці, до якого Ти нас посилаєш. Бо Ти є нашим Господом і нашим Царем, котрий живе і цінує на віки вічні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, аби визволи нас від лукавого. Амінь. Святий Йосифе Пілчевський, Святий Зигмунд Оразовський, Святий Янець Дуклі, Божений Якове Стреба, всі наші святі покровителі, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тепер сідаємо зручно до лавки, то на підлогу, кому де місце відповідає. Я сьогодні буду мати конференцію таку з діалогом, так що зараз вийду до вас, ви ще працюємо, що має мікрофон, що ми будемо добре чути одне одного. І тут буде зі мною сьогодні теж мені допомагати Міхал Купер з Мостис, який буде таким моїм сьогодні під час конференції соція, навіть що такий соцію, той, який допомагає давно, великий, там, наприклад, отці церкви чи єпископи, завжди мали такого помічника, який був для них, який завжди допомагав, не тільки сумку носив, але теж і був тим, який допомагав, який був тим, який писав, чи теж читав, чи був таким голосом. Сьогодні таким голосом буде дуже міфо, так що я міфом тут запрошую до Амбони, щоб він собі тут вже з Біблією став, зайняв своє місце, а далі допише до вас. Отже, добре чуємо, так? Сьогодні чудо Богу знайшли батарею, але семинаристи наші постаралися, бачите, навіть повчити з них чудеса робити. Мої кохані, отець Олександр просив мене, щоб конференція наша була така практична. Отже, адже побудуйтесь на практику, що все буде, що будемо говорити, не буде якоюсь такою високопородною ідеологією, тільки буде зв'язане з нашою щоденністю, з нашою буденністю. Будемо йти такими семи кроками, зв'язані з нашою вірою, з нашою, так насправді, нашою щоденністю, те, що ми сьогодні переживаємо. Першим кроком, який насамперед об'являється, власне, коли ми з'їжджаємося на якісь зустрічі, чи йдемо в паломництві, чи є в себе в парафії, чи навіть в себе в родині, чи так як зараз є ці архідіцезіальні дні молоді, які особливо об'являються теж в цьому гаслі. Ось я, Раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму Слову. Марія, коли промовляє ці слова, як ви думаєте, що вона в серці відчуває, який в неї в серці стане? Коли ті слова промовляє, ось я, Раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму Слову. Дівчата, це до вас питання, бо ви є, так як Марія, дівчатами, може вже хтось є старший, може вже має більший досвід життєвий. Як ви думаєте, в якому стані, чи в такому, що треба в серці відчувати, щоб такі слова промовити? Всі зразу так очі запитали.
Ну? Що треба мати? Марія мала покору. Це дуже добра риса, як може і нам всім. І це дуже добре. Але як ви думаєте, що треба відчувати в серці, щоб щось таке сказати? Типу сказати, Боже, я готовий, готова на все. Довіра. Це також. Покора, довіра. Але ще, скажіть, наприклад, коли ви кажете, ну? Є! Це є те, що Бог нас безмежно любить такими, як ми є. І тут немає значення. Бачу, що в тезі Олександра Тоскана вляє себе таке життя. Бог дає нам досвідчити цю любов нашій щоденності. І такими, як ми є. Знаєте, ми часом маємо таке переконання, що ми на любов мусимо запрацювати. А наприклад, якщо з доброго зроблю, ну то тоді Бог свідчити, що я от така добра, чи такий добрий, і це проявиться щось так. Це проявиться власне в тому, що Бог мене любить. Бог любить тебе таким, як ти є. І доказ цієї любові ти бачиш у своїй щоденності. Як ця любов Божа до тебе в твоїй щоденності проявляється? Питання до вас. Як ви відчуваєте цю любов Бога до себе? Як відчуваєте? О, Ромку, ти ж з неба впав. Як ви цю любов Бога відчуваєте до себе в щоденності? Ну, так, з власного досвіду. Тепер не треба, знаєте, виводити з матерії, там видумувати, знаєте, очі знову там закатувати вверх. І так, як відчуваєте, так по-простому. Як ти відчуваєш? Я, наприклад, знаєте, відчуваю любов Бога до себе в тому, що Бог мене, грішника, знаєте, робить своїм знаряддям. Дуже часто я відчуваю, знаєте, що десь їду, з ким зустрічаюся. Я бачу, що я, знаєте, некомпетентний, не готовий. Я не маю якоїсь там високої освіти. Приїжджаю, є якісь питання, які треба вирішити, чи треба якісь там дати вказівки. Я починаю, знаєте, там, кажу, Боже, дай Твого Духа. І Він дає. І знаєте, і кроки, які там, чи раджу священникам зробити, які вони роблять, виявляється, що це було Боже. І я бачу, що, знаєте, що я не є гідний, але Бог дає досвідчити мені свою любов, що Він робить з мене своє знаряддя. І я зовсім не відчуваю себе, знаєте, що це моя заслуга. Це заслуга Бога. А як ви це бачите? Ну, о, уваза пішла. Бог нас любить через інших людей. Бог нас любить через інших людей. Це чудово, це правда. І це можна досвідчити в своїй щоденності. І коли нам цього бракує, нам здається, що нас не люблять, не приймають, що на нас криво дивляться, ви себе там, знаєте, свого дівчата пробуємо підкоректувати. Часом Бога поправляємо, бо нам здається, що Він нас погано створив, а Він нас дуже добре створив. І чого нам не бракує, тільки треба це побачити і за це насамперед Йому подякувати. Але Бог насамперед дає нам досвідчити свою любов через інших людей, через відносини з ними. Ще як? Ну, практично, скажіть практично. Ромку, як ти досвідчуєш любов Бога до тебе? Скажи, от ти не мусиш це вставати, можна сісти, тебе так всі побачити. Як ти досвідчуєш? Я маю свій мікрофон. Бачите, це людина вже сучасна. Відразу приходить на конференцію зі своїм мікрофоном. Ні, я досвідчую любов Бога кожен день. Кожен день. Кожен день на літургії, кожен день. Ну, не кожен день, але там раз в місяць під час сповіді. Тому що в багатьох людях, котрих я зустрічаю, ну, Бога, ну, всюди досвідчує Божу любов. Кожен раз, кожен день, кожну хвилину. Треба це просто бачити. Дякую. Як ще? Ну, скажіть. Хлопці теж, ви думаєте, що такі питання до дівчат. Так, хлопці сіли нога за ногу, знаєте, як директори ковхозу і кажуть, що мені біда зробити, не? Ну, як досвідчити любов? Скажіть.
Через те, що дає нам себе в святому причастці, взагалі в таїнство церкви. Це правда. Але ще як? Як я досвідчую любов Бога? Взагалі досвідчуєте її чи ні? Так? Ще раз питаю вас. Ви любов Бога досвідчуєте? Ну і як? Я досвідчую любов Бога, коли бачу його творіння, бачу природу і він дає мені можливість бачити те, що він створив. Бачите, такий францисканський підхід. Дуже гарно, але це правда. Знаєте, вийти і подивитися на природу, наприклад, тут вийти в Бриховича. Я завжди, як сюди приїжджаю, знаєте, вистачить, що вийду, знаєте, кажу, Боже, який ти чудовий. Як це чудово все створити. Ми дуже часто цього не помічаємо. Здається, що це воно так завжди було. А поїдеш в якийсь Узбекистан, вийдеш, а там пустиня, або все сухе, бо води немає. І думаєш, Боже, яку ти нам дав чудову країну, ми не нарікаємо, в нас погано, нас там щось бракує, нас все є, і ми не вміємо тим користуватися. Ще як? Ну, ще як? Бачу, що ви ще збите, робимо спецефект пробудження. Отже, Бог створив нас, знаєте, можна порівняти до такого глиняного дзбана. Бачите, він навіть декорований. Він не вживаний, новенький, ще має навіть ціну, бачите? Ну, тут є такий цей штрих-кодше, бачите? Чи ні? Новенький. Я сам його купляв. Не був дешевий. Між іншим, так, щоб ви знали. Можна порівняти, що кожен з нас є таким Божим начинням Святого Духа, який Бог хоче виповнювати своєю любов'ю. І завжди хоче, щоб ми були повні, так як Марія, коли це говорить, вона була повна благодаті. Ми в кожній молитві «Ратуйся, Марія», я кажу, «Ратуйся, Марія». Повна, благодаті повна. І ці слова, вони є для того, щоб ми, знаєте, промовляючи за Марію, прагнули, щоб я, моя душа була, ще раз, «Ратуйся, Марія». Повна. Бог хоче, щоб моє серце було повне благодаті. А чи так є? Хай кожен за себе скаже, чи так є, чи він завжди є повний благодаті, святості, любові, що всі святі? Ні? Ну то кажіть, чи він є завжди повний благодаті, а чому ні? Що припішає? Бережемо її в собі. Не бережемо її в собі, не дбаємо про неї. Ще що робимо? Кому? Ми грішимо і через гріх ми поспіваємо з святості. Ми грішимо. Тобто Бог нас створив, подивіться, подобається вам цей. Чи ні, дівчата, то вам може, що хлопцям там все одно, особливо зранку, в неділю, після непереспаної ночі, там якісь там дзбан, виняне, це знаєте, це остання річ, яка їх цікавить. А вам, дівчата, подобається чи ні? Подобається. Подобається? Роберто, я до дівчат казав. Подобається чи не подобається? Подобається, не? Отже, уявіть собі, що кожен з вас є таким дзбаном, гарним. І кожен гарніший один від іншого. І кожен оригінальний, неповторимий. І немає, що той кращий, той гірший. Такий кожен є на свій спосіб чудовий, бо нас Бог створив. І ми маємо бути повні благодаті, але грішимо, падаємо. Тобто, можна сказати, що ми собі думаємо, як вам сказати, я собі буду жити по-своєму. Я собі буду виповнювати так, як хочу життя. Тобто я не є в руках Божих, а беру життя в свої руки. І що тоді? І тоді наступає, що цей дзбан, як виходить з рук Божих, він втрачає якби цю опору, цей фундамент, на якому він побудований, на якому він може стояти. Якщо я його випущу з рук, то що з ним буде? Розумієте? Ви як виходите з рук Божих, то що з вами відбувається? Може, прочитаємо
Тут такий другий фрагмент. Другий тепер, ні, другий. Прочитаємо фрагмент, послухаємо, що нам говорить Слово Боже. Міхал, читай. Ніхто спокушений нехай не каже: Бог мене спокушає. Бо Бог не може бути спокушений злом. І сам він не спокушає нікого. Кожен спокушається своєю власною пожадливістю, яка його притягає і зводить. А потім пожадливість, завагітніше, породжує гріх. Гріх же здійснений породжує смерть. Не вводьте, мої любі брати, самих себе в оману. Отже, коли ми починаємо будувати на собі, тобто ми вважаємо, що Бог нам не потрібний, я сам справлюсь. Тобто я вважаю, що я сам справлюсь, мені не потрібна жодна опора. Бог, знаєте, ми завжди в нас робимо так, як тривога, то до Бога. Якщо станеться, то ми тоді, Боже, я тебе потребую, а як все добре, то я сам. Як все тоді відбувається? А я маю бути повний благодаті, ну, є як є, гріх, я себе вважаю самовистачальним, що мені достатньо так, як є, і тоді що відбувається? Слава Богу, битка хоч не побилась. І маємо наслідок. Проснулись. Так виглядає моя душа після гріха. Я тебе можу бути повний благодаті? Можна наповнити благодаті? Аж тут полетіло. Що мені тепер робити з тим? Був повний благодаті, мав все, Божу любов, Бог мене створив з любові і до любові, але я вважаю, що я сам справлюсь. Це такий гріх, знаєте, який сьогодні всіх нас переслідує, що я сам для себе є Богом, я сам справлюсь. І ось результат, я сам. Ось результат. Що тепер робити? Що ми робимо зазвичай? Давайте підемо практично. Відійдемо від духовних матерій. Є розбитий дзбан. Що робити? Що? Чекайте, бо я не чую. Збираємо осколки. Позамітати і викинути. Вітя, допомагай, бо я сам не справлюся. Збираємо осколки. Що тепер? Збираємо осколки. Що тепер? Дивіться, новий. Ще навіть є штрих-код. Бачите, що вони думали, що якісь живе. Все новеньке. Що тепер? Позбираємо осколки. Збираємо. Практично, що робити? Хлопці проснулися, бачите? Найлепше. Склеюємо, є клей. Є момент навіть. Дивіться, новенький вже. Нам, мабуть, не вживаний. Кажуть, що пишуть тут, знаєте, як нас пишуть, що протягом скільки кількох хвилин все буде склеєне. Вітя, маєш клей? Склей. Як ви думаєте? Якщо навіть Віктор сам, чи візьмемо Мар'яна, не знаю, всю семінарію, і склеюють сьогодні, бо сьогодні день Господній трохи, ну, не випадає, ні? Але, наприклад, завтра. Як ви думаєте, цей дзбан буде такий, як був перед тим? А чому? Що там буде? Як нальємо в нього воду? Буде тріщини. Буде тріщини. І що тоді з тою водою, як там вліємо, що в неї буде? Буде витікати, то він вже ніколи не буде повний. Він ніколи не буде повний. Скільки ми нальємо, все піде. Тепер переходимо з практичного нашого життя на наше духовне життя. Ми згрішили, душа розбита. Беремо клей. В духовному вимірі, як ми це робимо? Беремо клей. Що робимо? Наприклад, згрішили і... Ну, це, знаєте, збориться, що ви так починаєте, бо ви так побожні, а не? Але так практично, що ви робите, коли ви грішите? Так практично тепер, давайте, ну там
всі відразу до сповіді біжать. Давайте не будемо себе таких святих робити. Так, як є, скажіть. Ну, що ми робимо? Ну? Шкодуємо. Ну, дай Боже, щоб ми шкодували. Ну, хлопці, давайте ви скажіть. Будьте мужчинами. Згрішили ви, що ви хочете? Що ви перше зробите? Ну? О, є мужчина. Виправдовуємо себе. Виправдовуємо. О! Це є знову наслідок гріха. Ми беремо клей, так як тут Віктор має клей, і пробуємо, знаєте, самі, своїми руками посклеювати, виправдовуємо. А як ми себе виправдовуємо? Практично, як? Ну, подумайте. Як ми себе, ну, є наступний мужчина, ще емоції, проснулися, дзбаник не цікавий, як розбився, вже є тема. Я нічого не роблю, нічого не знаю. Це теж є спосіб. Ще як? Мужчини, молодці, я за вас радий так тримати. Всі грішаті, я грішу. Як? Ще раз кажу. Всі грішаті, я грішу. О, супер! Це, слухайте, це, то я не такий поганий. Відразу подивився, та він ще гірший від мене. А вона що робить? Ну, ні? Не так ми робимо? Або ще які є класи? Ну, ще такі дуже популярні. Ну, о, мужчини сьогодні б'ють рекорди. Наша хата з краю. Наша хата з краю, я нічого не знаю. То, це то же саме, знаєте, мені по барабану, як це кажуть, да? Мені все одно, да? Ще я. О, сестра врятує жіночу застину. Так, мабуть, на другий раз так не зроблю, хоча це не факт. Ну, ще як ми себе оправдовуємо? Ще як ми клеїмо своє життя китайськими клеями? Не підважуючи китайців, тільки просто, ну, як, ти знаєте, йде це про дешеве, що дешевий спосіб, ну, ще як? Гуляяшу в Японіма. Гуляяшу в Японіма, гуляяшу в Японіма, дуже так буває. Дуже часто, знаєте, ми себе виправдовуємо, самі пробуємо склеїти, самі направити, пояснити собі, що інші так роблять, або всі так роблять. Дуже часто ми кажемо, всі так роблять, всі так живуть. А що ви хочете від мене? Прийдете до парафії, а там священик щось говорить, ви кажете, а що він хоче, що він придумав? А що церква сьогодні вимагає? Всі так роблять, цілий світ так живе. І так подивитися на цілий цей світ, як і так живе, на його плоди. І ми бачимо, що всюди не тільки розбитий дзбан, а все розбите. Так сьогодні живе. Що нам тепер робити? Тепер так по-божому. Як ви думаєте, що з тим зробити, щоб з того щось було? Щоб його не викинути, а щоб з нього щось було? Практично тепер. Мужчини, тут справа за вами. Що з тим зробити? З тим грузом? Щоб з того щось було. Мужчини ще думають. Логічне думання включається. А дівчата, давайте, помагайте. Віддати майстрові. Віддати майстрові. Це ідея. Це, знаєте, так по-сучасному, да? Зробити його ремонт. Можна. Аби, наприклад, немає майстра. Я сам вдома. До міста далеко. В селі нікого немає. Всі виїхали в Польщу. Я єдиний мужчина в селі. Дзбан розбитий. Що робити? Ну, мужчини. Що робити? Викинути це. Так? Ви хочете, щоб вас після гріха викинув Бог? Так? Ви цього хочете? Ну, то що робити з тим? Як ви думаєте? Практично, що з тим робити? Ну, що б ви з тим зробили? Мужчини, так по-нашому, а всі руки зложили, і Боже, що я маю зробити? Боже мій Боже, чого ж ти мене покинув? Ну, що робити? Як ви думаєте? Давайте, практично, є. Знову річ треба зробити. Можна знову річ зробити, це теж, але як?
що з тим зробити? Ти маєш розбитий груз, маєш клей, що? Наприклад, тарілку. Можна тарілку зробити? Можна, знаєте, поміняти своє життя, свечка стати тарілкою. Можна. Але як? Ну як? Практично. Що ви треба це взяти, стерти в порошок. Можна це зробити чи ні? В сині можна це зробити? Ні? Бачу, з міста всі поприїжджали. Можна. Стерти в порошок, замісити на ново глину і з неї зробити новий глечик. Може тарілку, може поміняти трошечки форму. Можна зробити. І так Бог робить з нами після гріха. Створює нову людину, але якщо ми Богові віддаємо себе, то дозволяємо, щоб він нас стер в порошок. Знаєте, що це в духовному значенні значить стерти в порошок? Що це таке? Бо я дозволяю Богові, щоб Бог стер мене в порошок. Я так зблизька дійду. Щоб дозволити стерти себе в порошок, що це значить? Ну, як ви думаєте? Зрозуміти, що є ніщо без Бога. Правильно, ще що? Ну? Віддати себе в руки Бога. Віддати себе в руки Богові. Що ще треба сказати Богові? Сказати йому, перелитися можна, якщо... Так, можна зайти. Це, знаєте, це такий, я можу сказати, такий вираз такої повної довіри, так як Марія каже. Ось я, раба Господня, нехай мені станеться по твоєму слову. Марія була без гріха, але це каже. Це знаєте, сказати, Боже, те, що ми кажемо в кожній молитві, Отче наш, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Боже, нехай твоя воля буде в моєму житті. Це означає дозволити Богові стерти мене в порошок. І тепер як це Бог робить? Міхал, читай третій фрагмент. Бог бо так полюбив світ, що сина свого єдинородного дав, щоб каже, кожен, хто вірує в нього, не загинув, а жив життям вічним. Цей фрагмент – це Євангелія від Йоанна, 3 розділ, 16 вірш. І нам треба його навчитися на пам'ять. Тепер будемо повторяти, бо це є фрагмент, це є, знаєте, це є ціла есенція нашого спасіння в одній таблетці. І тепер буду повторювати. Так, бо Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен з нас не загинув, але був спасений. Мої дорогі, цей фрагмент, варто до нього повертатися, бо це є таємниця нашого спасіння. Бог нам об'являє, що Він нас любить безмежною любов'ю, що Він за нами тугує, Він шукає можливості, щоб наше життя постійно наповнювати своєю любов'ю. В кожній ситуації, кожна подія твоя в твоєму житті, вона може бути щасливою, якщо там є Бог. Але ми всі є горді грішники. І дуже часто доводимо до того, що ми розбиваємо своє життя, і воно вже не бути, може бути наповнене. Але Бог дає нам свого Сина, Ісуса Христа, як Спасителя, полюбить нас. І тому дуже важливо, щоб ми прийняли Ісуса як свого Спасителя. Знаєте, ми дуже часто говоримо про Ісуса, маємо дуже багато інформацій про Ісуса. А тепер важливо, щоб ми в своєму житті Ісуса прийняв як Спасителя. Чи ви готові на це? Чи ви готові прийняти тут і тепер, зараз, Ісуса як свого Спасителя? Ви в цьому переконані? Ви знаєте, які будуть наслідки? Не знаєте? Ви хочете побачити ці наслідки? Так? Встаємо. Thank you.
Господи Ісусе, ми Твої діти, хочемо тут і зараз, під час цієї нашої зустрічі, в самому серці нашої архідіецезії, тут, в семінарії, наново віддати своє життя в Твої руки, наново віддати нашу слабкість, нашу гріховність в обійми Твого милосердя, Твоєї любові. Хочемо, Господи, прийняти Тебе як свого Спасителя. Хочемо, щоб Ти з кожної ситуації підіймав нас. Господи Ісусе, хочемо, щоб Ти сьогодні наново навчив нас довіряти Тобі і завжди розпізнавати, шукати Твоєї волі. А зараз кожен в своєму серці і своїми устами буде повторювати за мною. Господи Ісусе, мій Спасителю, прийми мене грішного, візьми мене в свої обійми, підійми мене з моїх гріхів, дай мені нове життя, будь моїм Спасителем, бо Ти живеш і царуєш на віки вічні. Бо Ти живеш і царуєш на віки вічні. Амінь. Можемо сісти. Читаємо четвертий фрагмент, щоб зрозуміти, що далі Бог робить в нашому житті, коли Він є насправді нашим Спасителем, коли ми не самі собі плануємо, що робити, як робити, тільки ми вже довіряємо Йому, йдемо за Ним, слухаємо Його. Віра, наша віра народжується зі слухання. Якщо я слухаю Бога, то я вірю. Якщо я Бога не слухаю, слухаю себе чи когось іншого, то я не є віруючим. Я вірю комусь, а не Богові. Тому завжди треба пам'ятати, що я є тоді віруючим, коли я слухаю Бога. Віра, як каже святий Павло апостол до Римлян, в посланні до Римлян, народжується зі слухання. Слухаємо далі, що нам говорить Слово Боже. І сказав їм: «Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Хто увірує і охреститься, той буде спасений, а хто не увірує, той буде осуджений». Дуже важливо, щоб зрозуміти, що коли ти досвідчив цей процес любові, гріха і знову такої ще більшої любові до віри до Бога, то що ти далі з тим робиш, коли ти насправді досвідчив, знаєте, такі обійми Божі, коли ти відчув, як Бог тебе любить, що ти далі з тим робиш, так практично? Так, наприклад, вам приведу, якщо хтось переживає якусь радість, таку матеріальну, наприклад, не знаю, хтось комусь подарував, наприклад, хлопець дівчині подарував новий телефон на день народження, 16 років. Він збирав кілька років і купив їй новий iPhone 10. Так, щоб його пробудити. Ірина каже, це нереально. Нове, Бога немає нічей неможливих. І купив, подарував. Що ця дівчина робить відразу? Як ви думаєте, дівчата, що ви зробите, як вам хлопець подарує самий крутий, самий новий, останній, який тільки вийшов, це десь тепер вересні, тільки появився, а він вже взяв і купив і подарував на день народження. Що ж ви зробите? Сховаєте його в шуфляду і нікому ні слова не скажете? Що ж ви зробите? Ну, дівчата, хто так буде? Хто то казав? Руку підніміть. О, дайте їй мікрофон, то й скажемо. Як будете хвалитися? Будете дзвонити своїм подружкам і казати: «Слухай, я маю телефон! Такий крутий, що ніхто не має!» Бачите, як ми маємо матеріальні речі, то ми з того можемо зробити таке шоу, що просто всі заздрять, що ми маємо такий телефон. А тепер подумайте, чи ми християни,
які досвідчили таку велику любов, маємо відвагу сьогодні подзвонити до подружки і сказати: «Слухай, Бог мене любить! Він не пробачив мої гріхи! Він взяв всі мої гріхи і дав мені нове життя!» Тобто я розбивав все, а він взяв і наново все створив, стерв, пройшов і створив нову, дав мені нову душу, чисту душу і наповнив свою любов'ю. Ми хвалимося так Богом. Чому? Подивіться, якийсь там телефон, який вже за рік, а не навіть не за рік, буде немодний, хоча iPhone ще буде, так. Але там, ну, скажімо, Samsung за 3 місяці вже буде немодний, ну, бо щось нове вийде. І вже треба буде думати, як це нове купити. Чи бідний хлопець буде знову збирати, щоб на наступне народження придбати. Ми такими матеріальними речами, які дуже швидко проминають, вміємо так тішитися, а тими вічними якось так, знаєте, ну там був в сповіді, посповідався, Бог дав тобі нове цей, а ми так, знаєте, далі виходимо з костелу, йдемо такі, знаєте, такі прибиті, засмучені. Чому так? Як ви думаєте? Як ви думаєте, чому нам бракує цієї радості? Ну, просніться, так практично. Ну, чому ми не вміємо Ісусом хвалитися? Встидаємося. Встидаємося. Це сьогодні не модно, ну, ні? Краще щось там таке проговорити. Ще що? Не. Що подумай ще? Ну, як ви думаєте, чому ми, наприклад, не хочемо говорити? Чи мало говоримо? Може, тому що ми любимо, а чому не любимо? Чому в нас якби ця любов в одну сторону? Тобто Бог мене любить, і я кажу, Боже, я хочу. А от з моєї сторони так вже скупо стоїть любов'ю. Ну, хлопці знову проснулися. Не спиту, обкрадуть. Бо боїмо, що нас засудять інші люди. Так, це дуже міцно впливає. А що про мене скажуть? Як на мене будуть дивитися, подумають, що я якийсь там фанатик релігійний. О, це сьогодні, знаєте, небезпечно, як ти там? Ти що, в неділю до костюма пішов? Ти що, кожного місяця ходиш, сповідаєшся? Ти що, монахинею будеш, бо ти так часто ходиш? Знаєте, відразу починаються такі стереотипи, які накидають мені. Ні, та нічого, та я, ні, та ніколи, знаєте. Та я нормальний, ти що, я сповідатися? Та ні, та ти що? Що? Ну, як ви думаєте, чому нам бракує такого ентузіазму, такої радості, такої щирості, щоб, знаєте, вийти і сказати: «Ісусе, нас спасите! Слухайте, я досвідчу любов Бога!» Чому нам сьогодні бракує такого, знаєте, ми всі захоплюємося, як хтось говорить, а сам якось так, знаєте, моя тут казав хтось, моя хата з краю. Ну, нам бракує відваги, це правда. Нам бракує відваги, бракує такого ентузіазму. Ще чому? Як ви думаєте, в чому суть? Ми фарисеї, не тільки я, ми. Це вже дуже добрий цей знак. Знаєте чому? Тому що після кожного кого. Можливо, ми не до кінця усвідомлені, що Ісус є нашим Богом. Це правда. Ми не навертаємося. Ісус дає нам нове життя, і ми далі нехтуємо. Знаєте, ми вже далі можемо дуже швидко звернути увагу, що це є хвороба нас усіх. Я кажу дуже за себе, що ми дуже часто йдемо до сповіді за якийсь час. Я там стараюся кожні 2 тижні ходити, навіть частіше, як і можливість. І ми йдемо і знову з тими самими гріхами, знаєте, ніби покаявся, ніби Бог тобі відпустив, пройшов там місяць, і ти йдеш до сповіді, і знову оп'ять, 25, знову то саме. І ніби, знаєте, і знову просиш Бога покірно, даєш себе скрушити про Його любов, про Його милосердя. Він дає її щедро, нікому не обмежує. Ми приймаємо, йдемо в життя,
І знову те саме. Чому так? Як ви думаєте? Є. Йду до тебе. Ми не шануємо того, що Бог нам дає. Ми не шануємо того, що Бог нам дає. Знаєте чому ми не шануємо? Тому що ми, якби, може, не цінуємо, чи нам здається, що так завжди буде. А Бог дає нам нову шансу, не для того, щоб ми знову повернулися до того самого, щоб ми пішли далі. Подивіться, в матеріальних речах, наприклад, якщо ми купляємо нові речі, я, наприклад, купив собі куртку, наприклад, таку модну, яку, знаєте, таку, щоб бути в тренді, так? Купив собі куртку, носив цілий рік, носив на кожний цей, ну і протерлася. І що ви думаєте, я піду в магазин і буду знову купляти, бо вона мені дуже подобалася, я в ній дуже себе добре почував. Піду і буду купляти ту саму куртку, шукати, щоб така сама була? Ні, я куплю кращу, не? Ну і за цей час, поки я її протирав, мода помінялася, правда? Ну як я, ще дівчата, як я знову в тій самій куртці та вийшло? То це ж нереально, ще хлопець там ще, знаєте, може, але я в тій самій ні. А чомусь в духовному житті Бог, знаєте, ми протираємо куртку, Бог дає нам нову, і ми знову її так само протираємо. Тобто, знаєте, якби не даємо собі досвідчити цієї новизни. Тобто цього, що моє життя може бути іншим. Нам бракує, то, як ти казала, відваги. Щоб, знаєте, Бог, раз Бог дав мені любов, то я теж щось дам. Не тому, що я мушу, повинен, я хочу. І нам дуже часу цього бракує. І для того, щоб це було, ми потребуємо... Міхал, читай. Нехай, Отче, весь дім Ізраїля напевно знає, що Бог зробив Господом і Христом оцього Ісуса, якого ви розіп'яли. Нам потрібно постійно повертатися до цієї правди, що Ісус мій Спаситель, що без того я не маю життя. Моє життя є без сенсу. Тобто ми потребуємо Ісуса чути в Його Слові і потребуємо Ісуса приймати святому причасті з чистим серцем. Це не є якась теорія, це не є щось таке, знаєте, що там, щоб бути дуже побожним. Це є нормальне життя. Якщо хочеш жити повнотою життя, життя в повноті тільки з Ісусом є. Коли ти його чуєш, тобто живеш його Словом, і коли ти його приймаєш, тобто практично приймаєш, знаєте, якщо ти про практику не пригостиш, що ти приходиш, є на службі, маєш чисте серце, приходиш до причастя, стаєш на коліна, і ти знаєш, кого ти приймаєш. І навіщо ти його приймаєш? Бо ти хочеш жити, не існувати, а жити. Тому й нам бракує такої відваги, бо ми так, знаєте, думаємо, а там, біля Різдва піду, це таке модне, да? А там, на Пасху розповідаємося. А тут йдеться не про існування, що там, знаєте, час від часу десь там цього Ісуса випадково прийняти, тільки прагнути, робити всі кроки, щоб його прийняти, планувати собі життя. Де ми так плануємо життя? Знаєте, їдемо на канікули. Колись до мене приходить одна родина, яка виїжджала на канікули, і кажуть, отче, я вже тоді працював на якій парафії, скажіть нам, де є там в околицях, ми будемо відпочивати в цьому місці якісь храми, бо ми хочемо поїхати на службу, бо ми хочемо в неділю бути на службі. Ми собі не уявляємо відпочинок без Євхаристії. А ми так плануємо, наприклад, їдете десь, не знаю, там, на якийсь один день, чи на якийсь там, чи плануєте собі, щоб бути на службі десь. Наприклад, їдете до Львова, походити собі там, не знаю, по місту, кафе відвідати, по магазинах, шопінг, моменті десь там. І плануєте, де служба, де які храм є? Ми собі практично плануєте. Так? Слава Богу. Всі так плануєте? Не всі. Це є власна правда. І для того, щоб ми мали це натхнення,
Ми потребуємо Святого Духа. Ви всі є або перед таїнством миропомазання, тобто десь найближчим часом його отримаєте, або десь тільки що ви його таїнством миропомазання отримали. Хіба що хтось був хрещений в східному обряді, то це мав вже прихрещений. Але цей Дух нам потрібний, Дух Святий. І тепер Міхал, читай нам про Святого Духа, що нам каже Слово. Кажу вам одна правда. Ліпше для вас, щоб я відійшов. Бо коли не відійду, то утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, прийшлю його до вас. Практично. Що нам дає Святий Дух? Приймаємо таїнство конфірмації, миропомазання. Що нам це дає практично? Отак ми приймаємо, бо що, бо так навчені, бо така традиція церкви, ну бо так повинно бути, ну так випадає, да, щоб вже там на віці 14-16 років все ж таки бути миропомазаним, бо як ви так, знаєте, не миропомазаний. Знаєте, якоїсь в одній парафії мав миропомазання, ну і двох не допустили до миропомазання, двох таких хлопців по 26 років, такі прийшли, такі два. І як настоятель каже, знаєш, вони ні разу не були на жодній науці, нічого не розуміють. Я кажу, слухайте, хлопці, молитву чи наше вмієте? Так один на другого, ні. Я кажу, ну хоч Рабі і Самарія, зможете сказати? Вони кажуть, ні. Я кажу, слухайте, ну, на жаль. Я кажу, мама потім прибігає до мене і каже до мене з таким скандалом. Ні. Як це? Мій син! 26 років, як він буде жити без таїнства миропомазання? Я кажу, ну, так як ішов до того часу, не знаю, як будь-яку ще наш, не знаю, як Ради Сімори. Я вже навіть про 10 Божих заповідей, чи там якісь, знаєте, інші такі основні речі, які нам потрібні в житті, навіть не питав, бо поняв, що це, ну, якби це за висока матерія. Але як ви думаєте, навіщо нам цей Дух Святий? Так просто прийняти, щоб було, щоб зробити в парафію навчився, щоб єпископ приїхав і там, ну, всі гарно вдягнулися, пережили і пішли і забули. Чи щось воно змінює? Що цей Дух Святий нам дає? Цей утішитель нам говорить Слово Боже. Ну, практично. Хлопці, не спіть. Він має спочинок в Святому Дусі. Ну, практично. Хто мав миропомазання? Хто вже миропомазаний? Так свіжо. Ти з Олександра. Слава Боже, ти миропомазаний. Ну, що дає? Що тобі особисто дав Бог через таїнство конфірмації? Він дає нам християнську повноту і дає нам сім своїх. Тепер в практиці ці сім дарів в твоєму житті як проявляються? Чого один з вас? Ну, вони мені допомагають бути витривалим християнином і справді жити за такими всіма правилами, які нам Господь дає. А як це відбувається в практиці? Тобто, бути справжнім християнином. От я теж себе вважаю справжнім християнином, але по-різному. Дуже чесно, по-різному. Ну, напевно, найперше – це не боятися приймати правду Господню і не боятися її проголошувати, ну і за тим. А як проголошувати? Тобто, що я так перебуваю, знаєш, що це? Як проголошувати? Так взяти мікрофон і йти так, як я зараз, чи як це можна проголошувати? Ну, не так, як з мікрофоном, але, наприклад, у повсякденному житті. Ситуації когось бувають, і він може комусь щось порадити, дати пораду якусь мову, і це людей, які повпливають на все життя, може змінити хід її думок. І вона таким чином може навернутися. Дякую. Ще як? Хто ще мав миропомазання? Вже ніхто не мав, так? Вже навіть ті, що мали, забули. Ну, а хто хоче мати миропомазання? Підніміть ручки. Хто хоче мати мир? Чи хто буде мати? Так вище, не бійтеся. Ну, хто хоче мати миропомазання? Ну, там так тімають. Ну,
хлопці, о, проснулися богатирі. А чому ви хочете мати промазання? Навіщо вона вам потрібна? Навіщо вам Дух Святий? Хлопці, вас так розстроє. Кожний по слову скажіть. Щоб бути християнином, не принаймні як всі перехильники мали це помазання. Щоб Дух Святий мені допомагав у всьому житті, щоб я давав правильний приклад з іншим. Ти ще не рішив, чи Дух Святий йому потрібний чи ні. Ще які? Як ви думаєте, навіщо нам Дух Святий сьогодні? В цих часах, в яких ми живемо, багато інформації, маємо доступ до всього, де що в світі сталося. Ми кілька хвилин після події вже знаємо про те, що там відбулося, хто винен, хто не винен, які можливі там в зв'язку з тим скандалом і так далі. І ми це все знаємо, А простих речей. Навіщо мені Дух Святий? Навіщо? Щоб розпізнати правду. Розпізнати правду. Ще що? Розпізнати правду від брехні. Розпізнати, де є брехня, де є правда, де мною маніпулюють, де мені кажуть правду. Цьому треба вірити. Ще що Дух Святий мені дає? Віддатися в руки Господа допомагає. Віддатися повністю, довіритися в руки Господу. Далі, ваше майбутнє. Як ви розпізнаєте своє майбутнє? Де бути? Що робити? Куди йти? Вчитися? Виходити заміж? Іти на священника? Стати монахинею? Навіщо вам Дух Святий? Як ви розпізнаєте своє далі майбутнє? Потрібно, щоб певне звідти правильною дорогою. Правильною дорогою. Ви слухайте всі проповідники. Нормально. Тут священники можна відправити вже на місії, але буде проголошувати. Ще що? Отам в куточку є. Зашився так в куточку за тими ящиками. Навіщо тобі Дух Святий потрібен? Скажи мені, будь ласка. Що він тобі дає тут в тому куточку? Він ще не знає. Ну, як ви думаєте? Навіщо? Майбутнє ваше. Навіщо тобі Дух Святий? Він дає мені відвагу. О, бачите? Ще що? Ви всі знаєте, що маєте в житті робити? Де бути? Виїхати? Залишитися? Бути там чи тут? Ви знаєте це про це чи ні? Ви вже впевнені? Так вже чітко знаєте, що, де буде, коли, як це? Коли заміж виходите? В який день? Де весілля буде? Це, напевно, вже знаєте, так? Ще не важно з ким, тільки вже де, ні? Але так серйозно, так, ви знаєте про своє майбутнє? То вам Дух Святий потрібний чи ні? А ви про нього просите? Ні? Власне, для цього нам потрібен, власне, Дух Святий, щоб ми мали відвагу, щоб мали такий, знаєте, такий power, міць, щоб ми не боялися цього, що я є християнин, я потребую Духа, я розізнаю Його волю, я шукаю Його світла. Я хочу робити те, що Богові подобається, а не те, що я хочу, що мені подобається. А для того, щоб цей Дух Святий зійшов, щоб я був в повноті, що нам потрібне? Як ви думаєте, де ми себе почуваємо так комфортно, добре, зручно, безпечно? Що нам потрібне? Останній, це вже сьомий крок. Я вже дам вам спокій. Наберіться відваги. Скажіть, що нам потрібно, щоб ми були так насправді? Однодумці. Однодумці, чудово. Де ми тих однодумців можемо знайти? Де та церква є? Де та церква є? Скажіть мені, де є церква? Я, наприклад, приїхав в ваше місто. Наприклад, приїхав я до Львова з Одеси. Виходжу, зустрічаю когось на вулиці, кажу, слухайте, я є римокатолик з Одеси, я немножко на русском говорю. Скажите, пожалуйста, куди мені пойти, щоб я мог найти однодумців? Вам буде говорити, вам так не скажете. Ну, що ви мені скажете? Ні, я знаю, що не скажете. Ні? То я вже такою українською скажу, де мені знайти мою церкву, куди ви мене відправите? Місто Львів, вулиця Личаківська, 49. А. Це є свідоцтво. Це є місце, хто тож з цією спільнотою.
Він сказав, Пане, там, де він молиться, там, де він причащається, там, де ходить його дружина, його діти, там, де він співає, там, де він працює, мабуть, більше часу проводить, ніж вдома. Не знаю, чи значить, я добре кажу, чи ні, але так 50-50. Але це його свідоцтво, це його спільнота. Це його спільнота Санто, тож, не знаю, тато, чи спільнота, чи ні, але, ну. Де ви, що ви б сказали? Яка ваша спільнота? З якою спільнотою ви себе ототожнюєте? З якою спільнотою ви себе відчуваєте, що це моє? Я себе там добре почуваю. Ну, скажіть свідоцтво, переконайте мене, може я прийду до вас. Де? Там, де ваша парафія. І ви себе всі почуваєте в своїй парафії так комфортно, добре, зручно, що це ваш дім? Так. Всі-всі. І ви там ходите регулярно, працюєте, допомагаєте, приходите до священника, кажете, що зробити, отче, кажіть, що я буду робити, так? Приходите до сестри, якщо є сестри, кажете, сестра, може вам щось допомогти? Дівчата кажуть, може вам там квіти посадити, там, може щось там вам це, може вам сестра зварити щось, або я спекла торт і вам принесла, щоб ви на неділю мали на день Господня, або священник. Прийшли хлопці, сказали, давайте ми машину помиємо, у вас вже така грязна, вже 2 місяці, як не бачив води. Так робите? Так себе ототожнюєте цією спільнотою? Чи ви тільки приходите, сядете там десь ззаді в лавці, нога на ногу і чекаєте, щоб вас обслужили? Яка є спільнота? Ну, практично, як виглядають наші спільноти парафіальні? Так як є, кажу так як є, не так як, знаєте, не треба мені тут високих, бо я знаю як є, я там їжджу, я всі парафії, знаєте, вже майже всі, які маємо, 308, майже вже всі відвідав, майже вже є тих пару, яких де ще не був. Як виглядає наша щоденність парафії, спільноті? Ну скажіть, я так як є. Ви розарні, це вже є спільнота в спільноті парафії. Або як виглядає наша така щоденність в наших парафіях, спільнота? Ora et labora. Ora et labora. Молитва і праця. Ну, кажіть. Дівчата виходять, видно їм нецікаво. Їм в спільноті там нецікаво, і тут теж вже пресують. Ну, Міхал, прочитай, що нам каже слово, як повинна виглядати, які плоди повинна мати наша спільнота. А в ній духа, любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, дивість, здержливість. На тих, хто нема закону. Ті ж, що є Ісус Христові, розп'яли тіло з його пристрастями та божественностями. Амінь. Це є плоди Духа, того Духа, про який ми говорили, якого ми всі прагнемо отримати. Може хтось свідомо, може хтось менше свідомо, який проявляється в спільноті церкви. І хочу, щоб ви теж взяли собі так близько до серця, що спільнота парафії, спільнота, моя спільнота, чи до якої я належу, наприклад, в парафії може бути спільнота молодіжна, може якась біблійна, може бути живий розарій, може бути музичний гурт, який прославляє Бога своїми вчинками, своїм співом, прославою. Може бути спільнота, наприклад, недавно був в одній парафії, там, де звідки я походжу, то є така спільнота коло вінських господи. Жінки, які мають родину, зробили спільноту, де разом моляться, працюють. І священник мені каже, що при парафії вони найбільше працюють. Найбільше. Він каже, якщо я щось маю в парафії зробити, то найбільше я полягаю на цих жінок, вони навіть не треба, то і чоловіків змобілізують, щоб вони прийшли і при парафії були, щоб ця церква була жива. Тепер спільнота церкви є такою, яким є я. Якщо я маю натхнення Духа, тобто Духа Святого, який мені Бог дає повноту, так як ви казали, я вже тепер не кажу від себе, тільки повторюю ваші слова, то цей Дух дає мені, знаєте, таку ініціативу. Подивіться, після п'ятидесятниці
як апостоли, які прийшли такі залякані, замучені, закриті там під всіма замками, так далі, отримали Святого Духа. Що вони робили, апостоли? Отримали Святого Духа, сіли на диван і сказали, ну це вже все. Маємо тепер повноту, потішитель Дух Святий зійшов, можна їсти, пити, сидіти і радіти. Так? А що вони зробили? Зараз тут. Вони пішли проголошувати. Вони пішли і почали проголошувати, почали говорити про те, що так насправді Бог вчинив в їхньому житті. Вони говорили насамперед про це, про те, що вони бачили, що чули, що досвідчили. І це і є сьогодні покликання наше, кохана молоді, щоб ми не були тільки такими, знаєте, пасивними, тими, які приймають. Тільки тепер прийшов час, щоб ви йшли і проголошували, щоб ви ділилися радістю, щоб ви не говорили, що треба давати свідоцтво, тільки щоб ви давали свідоцтво, щоб ви не думали, що про Ісуса треба говорити. Ісусом треба жити, Ісуса треба приймати, Його ним треба ділитися, тобто Його, щоб чимось ділитися, треба це мати, Його треба мати в своєму серці. Через Слово, через причастя, і таким чином можна ним ділитися. І це і буде тоді ця відвага, ця радість, це буде це проголошення доброї новини, на яке ми сьогодні всі чекаємо. Ми всі думаємо, що хтось прийде, як знаєте, хтось каже, хтось, а, у нас дадуть нового священника, прийдуть нові сестри, і буде класно. Напевно. Але дуже багато залежить від вас, власне цього молодого, нового покоління. Ви є майбутнім нашої церкви, ви є майбутнім нашої України, ви є майбутнім, ніхто інший за вас на цього не зробить. Тому наберіться одваги, будьте покірні, дайте можливість Богові стерти вас порошок. Викиньте ці всі клеї, вони нічого доброго не дають. Ніколи не старайтеся самі нічого зробити, завжди довіртеся Йому. І завжди пам'ятайте, більше слухайте Бога, ніж самого себе чи будь-кого іншого. Ніколи не звертайте увагу, що про вас думають, чи що про вас кажуть, як вас оцінюють. Будьте собою. Бути сьогодні віруючою людиною, бути християнином, бути католиком, це означає бути нормальним, повноцінним, радісним. Бути тим, таким, як тебе Бог створив. Не треба себе, знаєте, там якось робити себе невідомо яку там пародію, чи себе до когось прирівнювати, просто бути собою. І ти вже є оригінальний, бо ти є таким, як Бог тебе створив. Цього всього від щирого серця вам бажаю. І обіцяю за вас молитися, щоб це здійснилося. Тепер у вічності. Помогу на кінець. Про те, що не були. Вірні тому всьому, що Бог нам дає досвідчити в нашому житті, в нашій молодості, в нашому юнацтві, і щоб ми завжди були тими живими свідками Божої любові в цьому світі. Попросимо за заступництво Марії, яка є для нас прикладом такої простоти, вірності, та яка каже Богові, ось я раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму Слову. Нехай кожен з нас своєму серці це скаже. Ось я, твій раб, твоя рабиня, твоя дитина. Нехай в моєму житті на дорозі мого життя станеться так, як ти, Господи, це приготував, так, як ти в своїй любові це для мене запланував. Радуйся, Марія, благодаті Бога, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід твого твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Я надію, що я вас не замучу. Не замучу? То що, може, ще другу часину зробимо? Добре. Дякую. Побачимо за годину на Євхаристії.